Funny. Funny. Hug. Hug. Mud. Mud. English Camp вже втретє проходить на Закарпатті на літніх канікулах. Табір дає змогу дітям відпочити, удосконалити свою англійську. Обов'язковим тут є і просвітницьке спрямування. Це є духовний табір, тому що організовується сестрами-васильянками у співпраці з нашою парафією. І наші парафіяльні діти, які беруть у цьому участь, знають, що це є парафіяльне життя, де є молитва. Молитва на англійській мові, де є служба Божа так само на англійській мові, але проповідь доноситься на українській мові для зрозумілої для них мовою. Цього року у таборі 35 дітей. Щоб потрапити сюди, школярі мали пройти невеличкий іспит. Робили такий маленький екзамен для тих, хто хотів іти до англомовного табору, що вони мали вивчити на пам'ять на англійській мові «Отче наші Богородице Діво». І це був такий маленький екзамен для того, щоб вони могли вступати до того табору. Це первинний рівень. Але вони базові знання вони мусять знати, тому що англійські уроки проходять на англійській мові. Native speakers, тобто носії цієї мови, говорять до них і вчать їх на англійській мові. На Україні табір функціонує вже 3 роки. Протягом 1 тижня діти мають змогу поспілкуватись із волонтерами з Америки, більше дізнатись про життя за кордоном, краще вивчити англійську мову. До кожної дитини викладачі мають свій підхід. Хтось полюбляє серйозні уроки тривалістю 45 хвилин, хтось краще засвоює матеріал через неформальні розмови. Є дискусія, трохи що ми говоримо, а трохи що нині ми маємо компетенцію, що одна команда проти другої команди. Хто знає найбільше слів перекладати від української мови на англійську мову і від англійської мови на українську мову, щоб було розуміння тих слів. Юрій із Нью-Джерсі практикує на своїх уроках співи. Ready? On top of spaghetti, all covered with cheese. Я думаю, що подобається спів з того, що ми заняття робимо, що я в моїм тім ділянці. Я думаю, що їм спів найкраще подобається. Я кажу, що переважно то лишаю вже на кінець, якщо розпівають, щоб йшли. Кажу, що ми тепер заспіваємо щось. Ей, тішиться. Так що я думаю, що вони то найкраще люблять. Ким цікавіше працювати, з дівчатами чи з хлопцями? Направду, з хлопцями. А чому? Who do you think is more interesting to work with, the girls or the boys? З хлопцями, тому що вони більш відкриті, жвавіші. Дівчата більш серйозні, їх треба розговорити. Дівчата – це леді. Вони, можливо, і розумніші за хлопців, проте дуже сором'язливі. Також відзначають, що діти дуже здібні та мають бажання вивчити щось нове. Студенти дуже відкриті для вивчення чогось нового. Групи, які ми маємо цього року, не відрізняються від минулорічних. Проте я вражена, що вони цікавляться всім, що відбувається, і беруть участь у всіх заходах. Школярі хоч і живуть за розкладом, проте задоволені, оскільки такий розпорядок поєднує навчання, літургії та відпочинок. Кожен день є по 4 уроки, які ми проводимо англійською. Потім після 2 уроків у нас є літургія, яку ми також проводимо на англійській. Також кожного дня ми весело проводимо свій час та спілкуємося з американцями. Я тут вчу англійську, дуже хороші викладачі, вони волонтери і вони дуже добре подають інформацію, що їх зрозуміло. Таке навчання дітям подобається навіть влітку, коли школярі відпочивають від шкільних уроків. Тому що якщо у школі ти кудись хочеш вийти, то ти ж кажеш там по-українськи, а тут треба говорити по-англійськи. Діти тут мають змогу знайти нових друзів, тому хоч офіційно відбій о 22:00, зізнаються, що іноді дозволяють собі затриматися зі сном за веселими розмовами. Ну, ми можемо розмовляти, спілкуватися з друзями, тому що я тут знайшла багато нових друзів. Табір щорічно триває тиждень і традиційною локацією є село Синяк. І не дарма, адже тут мальовнича природа, тиша та спокій. Школярам можливість провести тиждень у приємній компанії та навчатись у невимушеній атмосфері до вподоби. Адже дехто у таборі вже кілька разів і обіцяє повернутися знову.